Вибоїни та суцільні ями – саме так можна описати вбивцю ходових частин автомобіля на сполученні ділянки Мукачево-Рахів, Івано-Франківськ, Рогатин-Львів. На ділянці дороги, яка сполучає село Кам'янське та Дунковиця Іршавського району, 20 лютого почали ямковий ремонт. Дорожнє покриття тут, як і в більшості районів Закарпаття, пошкоджене. Фрезували. Зараз зробимо основу щебнем, протравку бітумом і холодним асфальтом. Ну, аварійний ямковий ремонт. Ліквідовуємо ямковість. Дорожники нарікають на те, що цю ділянку великою мірою руйнують великогабаритні автівки. Також вони мають власні прогнози щодо того, скільки прослужить ямковий ремонт. Протримається довго. Наші дороги не призначені. Дивіться, цією дорогою зараз пустили великогабаритний транспорт. Треба робити капітальні ремонти, бо ці дороги вже не призначені для такого великогабаритного транспорту. Зато вони так і летять. Найпопулярнішим видом дорожніх покриттів є саме ямковий. Цей спосіб використовується частіше за інших, тому що він значно вигідніший, економніший і швидший. Однак на нього є чимало скарг від автомобілістів. Варто сподіватися, що ця дорога стане мрією кермувальників і перетвориться на рівну та без вибоїн.